Мої вітання, інформаційна служба телеканалу АТВ. Наші кореспонденти підготували для вас тільки найсвіжіші новини, які саме дивіться сьогодні у випуску. Путивляни проти мера. Люди переконані, залишки військового заводу, що належать міському голові, небезпечні. Недитяча боротьба за дитячий майданчик. Мешканці будинку 8 по вулиці Рибалка відмовляються віддавати землю сусідам. Керівник будівельної компанії Віктор Федорченко очолив міську організацію політичної партії «Наш край». Путивлян непокоїть споруда в центрі міста. Точніше те, що від неї лишилося від колишнього військового заводу. Неогороджена конструкція сама по собі несе небезпеку. А під нею ще й поховані відходи колишнього виробництва – важкі метали. Йти за рішенням проблеми в мерію – марно, кажуть люди. Бо сам міський голова Путивля Сергій Павлик і є власником споруди. Про багаторічні скарги путивлян і реакцію мера дивіться далі. Фактично в центрі Путивля ось така картина. Місцеві кажуть, хоч фільм про війну знімай. Розбито, розтрощено, метал вирізають, цеглу тягнуть. Місце небезпечне, це, м'яко кажучи, бідкаються путивляни. Тут немає ніякого ні ограждення, немає ніякого освітлення. Доступ до цього будинку відкритий, ні окон, ні дверей, ні охорони, нічого. Люди, які там употребляють алкогольні напитки, наркотичні средства, в них типу притона, да. Люди возмущены тем, что они даже вечером боятся здесь ходить. А здесь раньше был крестный ход на монастырь, как раз у нас здесь люди ходили, верующие. Ну, к сожалению, уже боятся сюда ходить, потому что находится разный континент в этом здании. Старожили пояснюють, занепад почався у 2003 році. Колишній завод збанкрутів і ліквідація була під продаж. Купили підприємство частинами різні люди. Эту часть купил Фоменко Валерий Анатольевич и создал коллектив. И предприятие заработало, сейчас выпускает продукцию. А эту выкупил Павлик Сергей Анатольевич. Да, теперешний мэр. Во время, когда Павлик ее купил, там были окна, двери, то есть его можно было поставить станки и работать. Чому воно було доведено до такого стану, це питання вже. Тепер споруда наче руїни, а всередині відчувається хімічний запах. Працівники заводу нам розповідають, що тут знаходилося раніше гравійське производство. Тобто був їх схрон хрома, медь, цинк, тобто вредні вещества, які впливають і уходять в почву. За поясненням до Путивської міськради, місцеві кажуть, ось авто мера під входом. Отже, потрапити на прийом реально. Сергій Павлик одразу говорить, так, ця споруда в центрі Путивля – його власність, але проблеми не бачить. Аварійного нічого такого немає, щоб могло, так сказати, з Мінтінинацька впасть на голову. І пояснюю, як мер не вправі вже 5 років, як займатися підприємницькою діяльністю. Ну, продати, я ще раз говорю, продати його розберуть і нічого не залишиться. А глядіш, все-таки задумаємося про те, що от рушить хватить, а потрібно строїти. І коробка стоїть. І допоки мер замислюється, путивляни називають це так. Це, виходить, антигосударственна діяльність. Путивляни стурбовані, воліють втручання району і області, щоб відходи гальванічного виробництва були передані до спецлабораторій, бо реальної екологічної загрози місту не знає ніхто. Леся Мусяченко, Валерій Кавленко, АТВ. Недитяча боротьба за дитячий майданчик. Мешканці будинку номер 8 по вулиці Рибалка в Сумах переконані, що сусіди хочуть відібрати у них місце для відпочинку. Майданчик люди облаштували власноруч, прикрасили та доглядають за ним уже кілька років. Але новий сусід, який поблизу майданчику звів котедж, хоче цю територію забрати. На знак протесту жителі багатоповерхівки вийшли на мітинг. Деталі дивіться далі. Дитячий сміх – постійний гість на цьому майданчику. Ще пак, він розмальований та облаштований на сучасний лад. Дітям тут до вподоби. Ми граємо лайнушки, лазимо по деревам, на ліанах катаємося, латки граємо, на турніках. Мені подобається тут грати, я не хочу, щоб її забирали. Та й батькам зручно слідкувати за дітьми з вікон, поки ті граються на майданчику. Мені дуже зручно, бо я живу в 4-му під'їзді, мені вікна сюди виходять. Я ось випустила 2,8 моєму найменшому дитині і 9 старшій дитині. То мені дуже зручно. Я варю собі суп, так кажучи, і я їх бачу тут на площадці. Розфарбували, поставили тенісний стіл, турніки, гойдалки та пісочницю. Все це жителі багатоповерхівки за адресою Рибалка 8 зробили власноруч та за свої кошти. Тепер можуть це втратити. Эта земля была, значит, в проектной документации на наш дом, в техническом паспорте, и она зарегистрирована в БТИ. В 2007 году этот коттедж начали строиться люди, приехавшие сюда из Шоски. Семья Тур.
І коли почали будувати, це мало показалося тої землі. Люди кажуть, сусіди з котеджу подали до міськради документи на приватизацію землі під майданчиком. В червні на сесії депутати відмовили родині Тур у ділянці. Навіщо їм саме ця земля, запитати не вдалося. А є хто вдома? Жителі багатоповерхівки говорять, мешканці котеджу не зупинилися і пішли до суду. Суд, в свою чергу, задовольнив їх позов, зобов'язавши міську раду затвердити проєкт землеустрою щодо відведення родині Тур землі дитячого майданчику. На знак протесту сумчани влаштували мітинг і погрожують перекрити дорогу. За словами екс-директора міського департаменту містобудування, ця ділянка не є прибудинковою територією, але позбавляти дітей майданчику депутати не збираються. Сумський міський совет буде, звісно, стояти на стороні тих людей, які там живуть. Ну, це точно не буде сторона Тур Лариса Миколаївна. Я би, ще раз підчеркую, рішення не виносив суд. Слово останнє стоїть за Сумським міським советом. Наша позиція не міняється. Однозначно, позиція тих людей, які користуються там дитячою площадкою, у нас пріоритет. Якщо депутати не підтримають жителів Рибалка 8, люди обіцяють прийти всім будинком на сесію міськради і таки вибороти місце відпочинку для дітей. Світлана Паламарьова, Ольга Галицька, Максим Ткачов та Руслан Павлов, АТВ. На шляху до Європи члени представництва Євросоюзу в Україні відвідали Суми з одноденним ознайомчим візитом. Презентували інформаційно-роз'яснювальну кампанію щодо переваг і вимог підписаної Україною угоди з ЄС. Вже в листопаді в області пройде низка відеоконференцій за участю послів і дипломатів. Крім цього, візитери пропонують підтримку шкільних євроклубів та молодіжних організацій в реалізації корисних для громад проєктів. За столом перемовин керівництво області презентують регіон, інформують про вже реалізовані за підтримки Євросоюзу проекти. Говорять, подібні зустрічі на часі, бо все більше громадян на Сумщині підтримують євроінтеграційні процеси. За словами заступника голови обладміністрації Івана Боршаша, якщо кількість прихильників євроідеї була меншою за 50%, тепер показник зріс до 75%. Запит на такі дії і заходи є, і він зростає з кожним роком. Ми маємо живу статистику і все, в принципі. Якщо брати вікові категорії, то, безумовно, найбільше підтримує молодь, студентство. Середній клас буквально з цього року вже також. Область активно реалізує інвестпроекти в аграрному бізнесі, будівництві, промисловості. Але через близькість кордону з Росією та ймовірні ризики, говорять очільники регіону, європейці не дуже охоче запроваджують нові програми. Тому за допомогою представництва прагнуть реалізувати проекти, спрямовані на розвиток територій. Що б ми не говорили, можна мати великий досвід, але якщо людина не знає мови, не має досвіду у розробці цих проєктів, то ні один район не зможе вийти ні на питну воду, ні на водогін, ні на, ну, будемо говорити, є багато проєктів соціальних таких. Просьба сьогодні навчати людей. От, тому що сьогодні, якщо ми спустимося нижче до територіальних громад, вони не готові до таких проєктів. Члени представництва ЄС говорять, на Сумщині лише на день та на майбутнє прагнуть організувати повномасштабну інформаційну кампанію. Саме для цього і приїхали. Перший ознайомчий візит проводять в обласному центрі. Надалі прагнуть охопити інформативною та практичною діяльністю семінари, тренінги, якомога більше активних громадян. Є ще багато міст, селищ, до яких ми не зможемо просто доїхати фізично, але у нас є інструменти, за допомогою яких ми хотіли цю інформацію донести. Ми проводимо семінари, круглі столи для малого середнього бізнесу, і ми будемо продовжувати цю роботу, коли наші спеціалісти, експерти конкретно роз'яснюють, що принесла з собою угода про асоціацію, які вимоги і які можливості на конкретних секторах. Зараз треба конкретно роз'яснювати, що треба робити виробнику картоплі, якщо він хоче або залишитися на ринку конкурентоспроможним, або якимось чином налагоджувати торгівельні зв'язки з Європою. В листопаді в області пройде низка відеоконференцій за участю послів та дипломатів. Крім цього, візитери пропонують підтримку шкільних євроклубів, молодіжних організацій в реалізації корисних для громад проєктів. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Йому пропонували будувати житло у Варшаві, а він вважає, роботи вистачає і в Сумах. Керівник будівельної компанії Віктор Федорченко очолив міську організацію політичної партії «Наш край», яку називає «Партію інтересів міста». Хто в команді краян і над чим працюватимуть у місцевому парламенті, Віктор Федорченко розповів на першій прес-конференції.
Віктор Федорченко – знаний у Сумах будівельник. Сам про себе каже – успішний бізнесмен, 100% виробничник. І саме це змушує його йти в політику. Говорить, люди втомились від порожніх обіцянок реформ від київських і місцевих політиків. Щодня на собі відчувають наслідки безладу в комуналці. Ігнорування звернень і бюрократії на кожному кроці, де вирішення проблем залежить від чиновника. Стояти осторонь не в його характері, але й особиста його мета – не влада. Мені власні не треба. Я ні мером не йду. Так. Ну, мені, як говориться, в одному фільмі говорили, обідно за державу. Ми повинні корінним образом перезагрузити нашу власть, місні органи самоуправління. Ми повинні таких людей привести к власті, які дійсно патріоти міста. Віктор Федорченко переконаний, Суми не розвиваються, бо біля керма не управлінці-патріоти, а тимчасові партійні ставленики. Наводить приклади нерозумного управління, в тому числі в земельних питаннях, у наповненні фінансами сумської скарбниці. Говорить, дарма сумчани вірять обіцянкам. Час обирати людей справи. Тому що дійсно це відповідальна робота. І якщо у чоловіка є совість, він має укалувати сутками. А не прийти так, галстук нацепив, походив, порозказував і... Воно буде все робитися, не буде цього. Сьогодні йде робота на популізмі. І хоч в мери сам не йде, готовий підтримати кандидата, якого оберуть самі люди. Щоб народ предложив, якого кандидата підтримати. От простих людей, от кого вони хочуть бачити на посту градоначальника, іменно чоловіка, який дійсно відстоював інтереси нашого краю. Города Суми. Хто повірив ідеям Віктора Федорченка і хто нині в команді політичної партії «Наш край» відповідає просто. Всі, хто знають його як людину справи і честі. Моя команда, якщо взяти, ми збирали асоціацію строїтелів, да? А строїтелі 2500 людей і множте ще грубо на 3, скажіть. Значить, асоціацію промишленників ми збирали. Якщо в заводі Фрунзе 8000 зробить, насосний завод, хімпром. Так. І простих людей, ті, що мене знають по городу. Це ветеранські колективи і так далі, і так далі. Я своїм трудом доказав, хто я є. Мені люди довіряють. Я ще ніколи нікого не підводив. Віктор Федорченко підкреслює, варто змінити обличчя і старі традиції політики та підтримати місцеву політичну силу, яка відстоюватиме інтереси сумчан спочатку на місцях, а з часом і у Верховній Раді. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. А вибори вже відбулися в Сумському будівельному коледжі. Там колектив і представники студентства обрали директора свого навчального закладу. Перед цим у коледжі відбулася відкрита конференція, де кандидат на директорську посаду озвучив свою програму – розвиток закладу і його відстоювання. За що і з ким боротиметься директор? Про це далі. Сумському будівельному коледжу більше 100 років. Останні 27 його незмінним директором був Валерій Гриценко. Вперше його обрав колектив у 88-му. І нині на чергових виборах директора навчального закладу у бюлетені знову його прізвище єдине. На конференції кандидат пояснює, вкотре балотується на посаду, аби врятувати свій рідний навчальний заклад. І до такого кроку його спонукав новий закон про вищу освіту. То я там не побачив місця взагалі таким навчальним закладам, як технікум, коледж або училище прирівнене до них. Постало питання, а де ми повинні бути або взагалі чи ми повинні бути? Ці відповіді будуть лежати у площині пошуку, у постійній боротьбі за відвоювання гідного місця навчального закладу, якому виповнилося більше 100 років, не тільки у нашому місті чи в Сумській області, але й в цілому нашій державі. Це головне те, що спонукало дати згоду на висунення своєї кандидатури. Будівельна справа, будівельний дизайн, архітектура, землевпорядництво, облік і аудит – такі основні спеціальності закладу. Але цьогоріч коледж випустив останніх бакалаврів-будівельників. Такою була воля Міністерства освіти і науки України. Незважаючи на тривалу історію, високий рівень підготовки фахівців, до 2017-го коледжу необхідно отримати нову ліцензію на підтвердження статусу, аби не опинитись у системі профтехосвіти. Тож свою програму Валерій Гриценко називає перехідною з пунктами розвитку. До 2022 року навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, вони будуть мати можливість варіативного пошуку свого місця
як, де і з ким працювати за цей період. Почесні гості на конференції – представники обласної влади, випускники, почесні громадяни Сум, керівники потужних будівельних підприємств і викладачі будівельного коледжу. Висловлюють єдину думку – коледж має право працювати далі і розширювати свій потенціал підготовки спеціалістів. Задача області і обласної ради, і адміністрації, і ваша, я думаю, колективу – коледж повинен бути. Але повинен бути, от правильно питання задавали, другому вже, так сказати, баченні. От, як виш, як виш, який готуватиме спеціалістів. Наше місто Сум серед своїх міст-побратимів зайняв третє місто по будівництву житла. Де обласна рада об'явила конкурс, ми будемо виділяти велику площадку під будівництво житла в районі старого аеропорта. І я думаю, ще більше з'явиться будинків і приватного сектора, і такі будинки, які будують багатоповерхові. Тому ваші спеціалісти потрібні. Коледжу нельзя останавливаться на тих замкнутих територіях, які сьогодні у нього є. Я Валерія Павловича знаю дуже добре за його службовими обов'язками. Мені здається, це незамінима людина, мудра, досвідчена, професіонал високого гатунку. Студенти коледжу також обиратимуть директора, тому висловлюють і свою думку. Людина справедлива та чесна. Ну, завжди до людей ставиться, ну, справедливо та, ну, завжди відстоює свою думку. Він суворий, але добрий, гарний, напевне, порадник. Я буду голосувати за кандидатуру Гриценка Валерія Павловича на посаду директора Сумського будівельного коледжу. Тому що вважаю, що ця людина знаходиться на своєму місці. 16 вересня в коледжі відбулось голосування. Голосує 100% весь педагогічний колектив, 15% від всіх голосуючих – це студенти ще, і 10% – це працівники, штатні працівники, які не є педагогічними працівниками. У нас голосує 80 осіб. Якщо кандидат один і проголосує 50% колективу, то ці вибори є дійсними і кандидата затверджує Міністерство освіти. У підсумку проголосували 76 осіб, з них 70 – за Валерія Гриценка, 4 – проти, 2 – бюлетені недійсних. До 23 вересня протокол виборів надішлють до Міносвіти. За ним – остаточне ухвалення результатів виборів директора Сумського будівельного коледжу. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Щоб мами літали, у Сумах створили клуб позитивного материнства «Флаймама». Це проєкт для жінок, які були в декреті і мають психологічний бар'єр перед виходом на роботу. Адаптуватися до соціального середовища їм допоможуть психологи та мами, які вже реалізували себе. Чому навчатимуть – дивіться далі в сюжеті. Найчастіше після декретної відпустки жінка стає розгубленою і невпевненою, звикає сидіти вдома, адже існує острах виходу на роботу. Говорять організатори проєкту «Флаймама», які вже пройшли цей шлях. Що далі? Втрачаються за ці 3 роки декретної відпустки соціальні зв'язки, втрачаються певні знання. Якщо не було місця роботи, також тут є проблеми з трудовою зайнятістю. Подолати соціальний вакуум взялися жінки громадської організації «Фундація регіональних ініціатив», яка підтримує молодіжні проекти. Мам навчатимуть, як бути щасливими за рахунок тренінгової програми «Виховуй дитину, розвивайся сама». У планах набрати 3 групи, які охоплять 45 мам. За бажанням їх долучатимуть ще й до громадської діяльності. Ми в рамках нашего проекта, значит, будем заниматься такими вещами, как определение, чего на самом деле мама хочет, что ей для этого нужно, то есть где это то, что нужно, можно взять, и куда с этим можно потом пойти, то есть где можно потом работать. Коли учасниця клубу позитивного материнства зрозуміє, чого прагне, складе план особистого розвитку, який має реалізувати протягом 2 місяців. Історію успіху цих мам об'єднають у книжку, яка стане орієнтиром для інших. З кожною учасницею нашого проєкту у нас буде дополнительне психологічне супроводження. Тобто, помимо тренінгу, ще кожна мама зможе пройти дополнительну безплатну консультацію з психологом і вирішити якісь свої внутрішні проблеми, які вона, допустим, не може винести на групу і обговорити їх прилюдно. У Сумах проєкт «Флаймама» стартував в рамках програми «Активні громадяни», яку започаткувала міжнародна організація «Британська рада в Україні».
У Сумах проєкт «Флаймама» стартував в рамках програми «Активні громадяни», яку започаткувала міжнародна організація «Британська рада в Україні». Обласному центру для навчання мам виділили 10 тисяч гривень. Цього тижня відбудуться перші тренінги. Долучитися до проєкту можна у соцмережах. А незабаром організатори презентують нові проєкти «Швидка допомога», «Краєзнавчий марафон» і «Екстрім-парк», також за підтримки Британської ради, яка вже 20 років діє в Україні. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. Залишайтеся за ТВ. Я ж бажаю вам лише хороших новин. Нехай щастить!